Добрий вечір, ви дивитесь програму «Прайм Аналітика». З вами я, її ведучий Дмитро Василець. Зі мною сьогодні у студії кандидат політичних наук Ростислав Балабан. Вітаю вас. Добрий вечір. Та економічний експерт Тарас Загородній. Вітаю вас. Доброго дня. Протягом цієї години поговоримо про таке. Жовтий рівень безпеки ввели у зоні ООС. Три кроки до миру – формула Зеленського. НАТО збільшує присутність у Чорному морі. В зоні проведення операції Об'єднаних сил діє жовтий режим безпеки, який передбачає розширення повноважень військовослужбовців і правоохоронців, і накладання додаткових обмежень для цивільних осіб. Під час дії режиму жовтий перебування і переміщення осіб в зоні проведення операції Об'єднаних сил дозволено за наявності документів, що засвідчують особу. При цьому проводиться огляд особистих речей та транспортних засобів. Військовослужбовцям та правоохоронцям на території проведення ООС надаються спеціальні повноваження. Зокрема, дозволяється входити чи проникати в житлові та інші приміщення за згодою власників, використовувати зі службовою метою їхній транспорт та засоби зв'язку, застосовувати зброю у разі крайньої необхідності. Нагадую, вчора офіційно почалося розведення військ у Золотому. Крім того, на засідання тристоронньої контактної групи у Мінську узгодили наступний етап розведення військ у Петровському. У самому Золотому лишаються активісти Нацкорпусу та ветерани. А вже ввечері під офісом президента рух опору так званої капітуляції провів акцію «Ні кроку назад». Активісти заявили, що не підтримують розведення військ, а також проти імплементації формули Штайнмаєра і законів, ініційованих новою владою, зокрема щодо земельної реформи. Головні претензії мітингувальників до влади розведення військ почали попри відсутність тиші. Президент України Володимир Зеленський заперечив обстріли Золотого 4 напередодні розведення військ. Про це він заявив у кулуарах економічного форуму у Маріуполі в коментарі виданню «Лівий берег». Пане президенте, чому почалось розведення супереч обстрілів? Вибачте. Були обстріли, але розведення все-таки почалося. Чому? А де були обстріли? В Золотому 4. В ділянці розведення не було. На жаль, ви не володієте це інформацією. Підтвердила ОБСЄ. Це підтвердила ОБСЄ. Так, а спочатку ж писали, Золотого 5 існує, щоб ви знали, для вас це важлива інформація, ви вивчите цю інформацію. Мені я здається, була в Золотому. Ну, ні, я маю на увазі, що Золотого всього 5, ми контролюємо 4 ділянки. Ділянки, в ділянці розведення ніяких обстрілів не було. Зустріч в Нормандії коли буде? Про те, як відбувається розведення військ, поговоримо з нашими гостями. А глядачам нагадую, ви можете долучатись до нашої розмови у прямому ефірі. Телефон ви бачите на екрані. Дзвінки безкоштовні. Пане Ростиславе, до вас перше запитання. Чому така дисонансна позиція, коли Національний корпус каже, що ніхто нічого не відводить, а президент каже, що все відводять? Як так сталося? Ну, насправді дисонансне питання, тому дисонансні реакції, інакше не може бути, да. Тут влада, безумовно, має більше уваги звернути на комунікації з людьми, які протестують, з організаторами. А яким чином цю комунікацію побудувати? І є в чому сенс? Це одна із функцій держави і одна із обіцянок виборчої кампанії про те, що будемо комунікувати, спілкуватися і радитись. Так? Тобто є спеціальні служби, відділення і так далі. Тобто треба є якась ініціативна група у так званому опорі капітуляції оцій акції? Ну, безумовно, є. Дивіться, я не фахівець з групи і не організатор руху опору, так? Я про те, що треба на всякі такі дії звертати увагу. Але звертати не в режимі зневажливого, да? А розуміти, якщо щось не доведено, не доказано, значить його обговорювати і доводити правильність власної політики. Тому що, ну, були такі от тези про те, що так там протестують, ну там найманці і так далі. Я тільки просто акцентую увагу на те, що треба на це звертати увагу і комунікувати, да? Щоб не відкрити ще зайвий фронт, там, умовно кажучи, в столиці чи десь в інших таких місцях. От. Важливо, що буде далі відбуватися після розведення військ. Насправді, коли військові відступають, там мають зайняти позиції поліція, тобто цивільні, так?
От як воно далі буде розвиватися, будемо спостерігати. Це просто перший крок, який поки що говорить про певну ініціативу, але він не є механізмом рішення проблеми, та яка наявна в Україні. Я так вважаю. Дякую, пане Тарасе. Як з вашої точки зору, якщо вводиться режим жовтий, тобто не вважаєте ви, що це все ж таки таке намагання влади поступово таким лагідним шляхом витіснити звідти всіх ветеранів, які заважають реальної реалізації мінського процесу? Ну, пан Троян сказав, що цього не буде. Він на собі, ну, це позиція тих, хто керує там Національною гвардією, поліцією. А так званий жовтий режим – це передбачений українським законодавством, це де-факто запровадження військового стану на певній території, це дозволяє нам законодавство це робити. Він передбачає обмеження прав і свобод громадян. В принципі, вони оголошені, що можливість проводити обшуки, заборона якоїсь громадської діяльності на цих територіях, можливість користуватися транспортом громадян, мобілізації і так далі. Це, в принципі, передбачено законодавством, і це ще минула Верховна Рада передбачала такий стан, коли на певних регіонах... Це зрозуміло, можна... що такий інструмент є у влади, так. Але вони саме вони зараз, перші, коли вони використовуються. Його перші, використали, це... Але вперше використовуються, так? Чи буде витіснятися тих хлопців, які там знаходяться? Ну, судячи з позиції, офіційної позиції Трояна, це не буде відбуватися. Але Національна гвардія вступила до патрулювання цих територій. Вони готувалися до цього для того, щоб забезпечити безпеку громадян. Я тут повністю погоджуюсь, подивимося, що буде далі відбуватися, чи буде там стрілянина, чи будуть змушені військово повертатися назад, тому що раніше вже були спроби розведення військ. Це ще за часів Порошенка декілька разів було, але оскільки обстріли продовжувались, то вони поверталися назад на свої позиції. А поки що в експериментальному режимі воно зараз відбувається в Золотому, ну подивимось в дійсності, чим воно буде закінчуватись. Тому що знов-таки інформація зовсім різна надходить. Те саме штаб ОСС, наприклад, сьогодні випустив прес-реліз, де сказав, що вчора відбувалися обстріли. Це позиція саме в Золотому 4, а не в Золотому 5. Чому немає комунікації? Я тут бачу проблему тільки комунікації з різними протестними групами в нашій владі і всередині влади. Бо спочатку, як вчора було, Пристайка сказав, що вже розводять, ОСС, штаб ОСС говорить, що не розводять. Потім говорить, що обстріли були, а ці підтверджують, що не були. Тобто, так, тут вже різнобій всередині. Зранку обстріли були, а вже... Ні, вони підтверджують. Твердили, що вчора були. Вчора. Вони вчора, сьогодні оце прес-реліз, ОСС – це їхня офіційна позиція. Тобто тут всередині влади ми бачимо відсутність комунікації, визначених. Це, звичайно, що це породжує одразу ж і чутки, породжує, звичайно, не виглядає, влада виглядає досить невпевнено, тому що вони самі не можуть знайти загальну позицію для того, щоб вона звучала в унісон і зрозуміла всьому суспільству. Дякую, пане Ростиславе. От всі ми були свідками того, що офіційна позиція влади, якщо потрібно, щоб тиждень була тиша, але ми бачимо, що штаб ООС підтверджував, що умовно вчора були обстріли, а сьогодні вже відведення. Тобто, як це зрозуміти? Тобто, коли вигідно, тоді стоїмо на місці, коли не вигідно, тоді що? Якісь дії? Ні, насправді дуже тонка матерія, і знаєте, ми зараз на межі такого леза, щоб або не порізатися, або не порвалися. Да? Що мається на увазі? Ми ж розуміємо, що село витягнуте, да? Вздовжки там більш там 3-4 кілометри. Да? Якщо один край села, умовно кажучи, обстрілювався, то на іншому краї села була тиша. Так точно, як зараз в Києві, може, десь іде стрілянина, ми з вами тут сидимо в студії і не знаємо, що на Печерську зараз там хтось сказав, то це ж вже офіційна інформація. Сказав, якась територія не обстрілюється. Тому мене здивувала більше позиція, те, що ви у запитанні, я думаю, що це не ваша позиція, в запитанні так сформулювали, що завдання витіснити ветеранів. Можливо, завдання, щоб не було обстрілів і витіснити бойовиків, можливо, це завдання, а не боротися зі своїм народом. І формально, юридично... Це, ну, витісняти, щоб не було... Щоб там на території підконтрольної України не було бойовиків, і щоб вони не стріляли там... Щоб взагалі не стріляли, так, можливо, це завдання, ніж боротьба з ветеранами. Більше того, формально, от юридично, навряд чи, якщо громадянин України на цій території знаходитесь, в який спосіб його витіскати. Абсолютно правильно, що якщо це
така тривожна ситуація, там не можуть бути забастовок, не можуть бути мітингів, це зрозуміло, да? От, юридично. Але громадяни там можуть знаходитись, і тому боротьба на витіснення ветеранів – це така хибна історія. Треба витісняти бойовиків, щоб туди гранати не залітали, і взагалі на українській території гранати не літали, там нічого не взривалося. Оце позиція. Тобто ви все ж підтверджуєте, що це таке продовження політики, які і тез, який озвучив учора пан Сергій Савохо, що є все ж таки проблеми Нацкорпусу, яких він вважає незаконними збройними формуваннями. Дивіться, я думаю, що взагалі треба по Україні робити аудит, які є у нас формування, хто займається в цей час, в тому числі рейдерством, хто носить незаконну зброю і так далі. Це не проблема східної території чи Нацкорпусу, чи будь-яку. Це треба робити загальний аудит. Не секрет, що у нас модель кланова в політиці, олігархічна структура, і не секрет, що цей Порошенко свого часу піднімав, що є приватні бойовики, міні-армії і так далі. Це робити треба загальний аудит. Але я не думаю, що можна там от в якийсь спосіб звинувачувати, і чомусь завжди українці посипають попіл собі на голову, да? Бойовики є з того боку кордону. Да? Ми давайте наших будемо там тиснути, давайте будемо так далі. Безумовно, треба військовий час все це ретельно вивчати, да? І безумовно, вільне ходіння зброї не може бути по Україні, а воно є. Їдьте зараз на Петрівку в Києві, там, чи десь домовтесь по інтернету в переході в метро, і ви цю зброю отримаєте, гранати і так далі. Я краще легально зареєструю. Ні, от так. Да. Тому це треба робити взагалі по всій Україні. Тому що ми насправді в такій точці знаходимося, що некоректна поведінка політиків, чи дивні заяви, чи якась некоректна дія може призвести до соціального спалаху в будь-якій точці України. Плюс при наявності зброї, плюс при наявності, наприклад, якихось неадекватних суб'єктів, це може бути така суміш, соціальна суміш Молотова, розумієте? От. Тому все це потрібно робити. Угу. Дякую, пане Тарасе. Ви поділяєте думку пана Ростислава щодо принципу, щоб цей рівень жовтий ввели саме з того, що не допустити там, щоб якісь були бойовики на підконтрольній Україні території? Ну, звичайно, тому що він запроваджується якраз цією метою, тому що це особливий порядок і юстиції, і все, що з цим пов'язане. Тобто, наприклад, можна обшукувати людей без їхньої згоди, так, тому що на цій території оголошується особливий порядок поводження, в тому числі і у поліції є право застосовувати, наприклад, примус до людей, які є підозрілими, які можуть мати український паспорт, але якщо це, наприклад, у Києві, це для цього потрібні там підстави, умовно кажучи, там або підозри, або там порушені кримінальні справи, то в цій зоні, якщо знаходиться людина, яка не є не зареєстрована тут, так, знаходиться або знаходиться зі зброєю, то поліція і Нацгвардія має всі права для того, щоб затримувати цих людей і проводити умовно слідчі дії там з цією людиною. І за необхідності вони можуть застосовувати зброю без попередження. В даному випадку, якщо будуть факти, які можуть загрожувати здоров'ю та життю мешканців цього Золотого, це раз, і в тому числі поліцейським, які ведуть там свою службу. Тобто це де-факто знов військовий стан в окремій території, які, вперше от ми бачимо, як він застосовується. Тому що раніше у нас суто теоретично він був, у нас теоретично багато виникали, в тому числі, юридичних колізій, а тепер, в даному випадку, він відпрацьовується, це законодавство, я вважаю це правильно, тому що не треба застосовувати весь військовий стан на всю країну для того, щоб вирішувати локальні проблеми. В даному випадку ми бачимо експеримент, подивимось, яким чином він закінчиться, і наскільки він буде успішним, чи буде припинення довготривалого вогню на цій території, а далі, якщо далі буде воно припинено, то, можливо, деескалація по всій лінії зіткнення, як це передбачено Мінськими домовленостями. Правда, в Мінських домовленостях написано другим пунктом, якщо припиняється вогонь, правда, там написано, що аж 10 лютого 2015 року, після цього йде розведення сил навіть не на 2 кілометри, а на 30 кілометрів, а деякі зброєні на 50 кілометрів. Тому в даному випадку це, в принципі, виконання таке саме Мінських домовленостей, тільки вже десь
чи це друга, чи третя спроба. Тому що за часів Порошенка в дійсності теж відбувалося намагання розведення, спроба принаймні. Подивимось, наскільки зараз вони реальні, які там домовленості є там у Зеленського з Путіним. І Зеленський повно виконує свої обіцянки, те, що він говорив виборцям. Більшість, яка прагне миру, він показує, що він прагне миру. Питання в тому, наскільки це буде ситуація, до якого сценарію ми прийдемо. Якщо сценарій А, там, да, тобто це буде там виконання в тому числі політичної частини Мінських домовленостей, якщо буде виконана безпекова частина, або сценарій Б, я не виключаю, про що йдеться теж, знаєте, серед теж у Києві я бачу такі настрої, вони говорять, давайте стіну будувати. Ну, стіну, звичайно, ніхто будувати не буде, але можливий сценарій... Сепаратизм у чистому вигляді та стаття від 8 до 15 років. Це абсолютно неправильна позиція, але не виключено, що може бути неформально зроблений придністровський сценарій, коли припиниться війна, ну, тобто припиниться стрілянина, буде, наприклад, необмежений рух людей, як це, наприклад, Придністров'ї, включена, знята блокада економічна, вона, ЛНР, ДНР буде економічно інтегрована в Україну, але політична частина не буде виконана, буде залишатися, як є. Вони там будуть контролювати там органи влади, їх там офіційно ніхто визнавати не буде. Дякую. І йдемо далі. Президент України Володимир Зеленський назвав три етапи досягнення миру в Україні. Перший – завершення гарячої стадії конфлікту та припинення вогню. Другий – примирення людей та пошук консенсусу. А третій етап, за словами президента, це безпечна та реальна, а не на папері, реінтеграція Донбасу. Про це Володимир Зеленський заявив під час виступу на відкритті форуму єдності у Маріуполі. Глава держави уточнив, що всі ці три етапи доведеться пройти нашій державі, суспільству та кожному громадянину України разом. Є багато світових прикладів, коли гостру стадію конфлікту вдалося припинити, і навіть, ви знаєте, сталося часткове примирення, та не відбулося головного – повернення територій. Чи влаштовує такий варіант Україну? Я гадаю, що ні, але питання риторичне. Після 5 років війни повинна нарешті з'явитися державна стратегія безпечної реінтеграції Донбасу і, нагадую, і Криму. Пане Ростиславе, погоджуєтеся ви з тезами Зеленського і чи можна щось сприймати як план Зеленського до реінтеграції Донбасу? Ну, хоча б якісь орієнтири. Ми ж розуміємо, що план, він передбачає не просто три тези, да? Ну, хоча б якісь орієнтири, що зараз забезпечити відсутність гарячої фази, відсутність стрілянини і відсутність вбивств, загибелі громадян України. Ну, правильно, очевидно, ми цього прагнемо. Просто надалі буде від першого етапу перейти до другого набагато складніше, да? Тому що ну, можна досягти якогось там статусу кво, але от як далі займатися реінтеграцією і в який спосіб комунікувати з тими, хто вже себе проголосив там ДНР, ЛНР, не зрозуміло до кінця. Коли ми, колега говорив про придністровський варіант, то не потрібно забувати, що там така стадія, така ситуація відбулася саме тому, що там стоять російські війська. Російські війська в Придністров'ї, правильно? От, і вони якраз забезпечують якусь там суб'єктність цього Придністров'я. До речі, Україна – одна із небагатьох країн, яка забезпечувала обмеження перекидання військ в Придністров'ї. Саме тому там контингент не збільшився в 5 разів, Україна в певній мірі блокувала. Як в нашій ситуації буде відбуватися до кінця? А навіщо там великий контингент, якщо там досить тільки демонстрація прапора Росії для того, щоб там не було ніякої стрілянини? Бо очевидно, якщо там вона почнеться і там буде прапор Росії, то це буде дуже суттєва реакція і цього апріорі не буде. Ну, є дослідження, що скрізь, де були присутні російські або спецслужби, або формально у вигляді армії, скрізь, де відбувалося розведення військ, військовий контингент Російської Федерації збільшився в 5 разів. Оце загроза реальна для України і для нашого теперішнього розведення. Ми ж зараз говоримо тільки про факт, знаєте, тобто українці, вони ж пацифісти, ми ж віримо в мир, ми любимо братів і так далі, ми відводимо, так? Колега правильно каже, наступний крок, що буде. Та сторона теж
послідовно виконує мінські домовленості. Абсолютно послідовно. Контингент російських військ збільшився на кордоні з Україною. Звісно, послідовно. Ну, звісно ж. Розумієте? Офіційні війська стягуються на кордон з Україною. Ну, звичайно, це ж публічна інформація, це ж не секретна інформація. Але ми чуємо це стягнення російських військ на кордони з Україною. Я думаю, що років з 5 вже, як мінімум. Турчинов кожну неділю говорив, що на нас нападе Путін завтра. І ми так от і щось не бачимо реакції. Можливо, це просто ротація йде, можливо, там просто бази стоять, а ми просто все приймаємо за якісь там зарози. Ні, так, звичайно, ротація, але таке враження, ніби це Україна нападає на чужі території, на чужі землі. Звичайно, ротація, звичайно, для того, щоб там не заводилися певні зв'язки, впливи і так далі, звичайно, змінюються війська. Але така неприємна історія, так? Ми ж розуміємо, якби кордон контролювався Україна-Росія, да, і не було перетинів там в кавичках гуманітарних допомог, ми ж про ці допомоги забулися, да, забулися про, ну, де береться військова техніка. Ну точно ж в ДНР, ЛНР НАТО не постачає цю техніку. Да. От, якби цей кордон контролювався, то, скоріш за все, цей би конфлікт давним-давно був розв'язаний або не початий. Ми ж розуміємо, що він інвестується Російською Федерацією. Але якщо бути чесними, то якщо розглядати такий сценарій, ми ж розуміємо, скільки було б жертв, якщо це можна було вирішити військовим шляхом, якщо б Росія не допомагала. Ми всі ж розуміємо, скільки людей могло б постраждати, і, можливо, просто така ситуація в Україні якось вимушена, вам не здається? Ну, ми на якомусь етапі втратили суб'єктність. Да? Ми ж ніколи не говорили в наших військових доктринах, ніколи не говорили там потенційний ворог або загроза, звідки може бути загроза. В нашій військовій доктрині ніколи не розглядався Росія як ворог. І тому ми були не готові. Що Сполучені Штати Америки, що Радянський Союз, коли відбувалися навчання, вони говорили, потенційний ворог. Який ворог? Ми не бачили на сході ворога. Наша основна проблема. І коли з'являлися військові, російські військові в Криму, ми морально не могли не стріляти, не знищувати, не контролювати. Тобто ми впустили чужу армію. Саме чому? Як? Дуже багато століть. Там база Севастополя. Та які дуже багато століть? Які дуже багато століть? Ні. Ну так правильно, військова база, ну так зрозуміло, зараз військова база буде в Африці, Росії. Ви що хочете довести? Вибачте, тут ви задаєте питання, я в такий спосіб вашу ініціативу перебив. Що ви запитуєте? В чому, так сказати, дисонанс питання? А, ні, до нас питання в тому, що, ну, все ж таки, якщо говорити про реальні мирні процеси в Україні, то яким чином все ж таки будувати діалог з такого чину, що якщо ми будемо, у нас буде контроль за кордоном, тільки тоді ми щось змінимо. Тобто безпредметно, я вважаю, що... Дискусія, тому що, подивіться, ми ж все одно будемо брати не громадян Росії, не громадян Молдови там, чи Німеччини, ми будемо брати громадян України. У них може бути проросійська позиція, проамериканська, протатарська. Може, хай виявляють на виборах, нема проблем. Але все ж одно це громадяни України. І все одно, коли пройдуть вибори, контроль буде за нашою гарницею. Приватна власність. В вашій квартирі купа людей з вашого будинку. Але все ж і ми говоримо, давайте проведемо вибори, хто старший. Точно ці люди скажуть, що не ви старший. Ви власник, ваша квартира і 30 п'яних сусідів. Вони скажуть, виходи. Я б з вами міг погодитися, але чітко прописано в мінських домовленостях, що ніяких формувань інших країн не може бути на тій території після проведення виборів. І контроль за До проведення виборів. Це питання дискусійне. Але так, як дискусійно, як можна проводити вибори? Йдуть громадяни України, не хтось. Можливо, це комусь подобається, можливо, ні. Але ж все одно там не обирають якихось інших громадян. Там є чимало не громадян України. Але ж вони не будуть балотуватися. У нас це законом заборонено. Дивіться. Хто прийняв громадянство ДНР, РНР і Російської Федерації, точно не приймають участі в виборах. Точно. Вони в минулому були громадяни України. Я також розумію, хто приймає там керівні посади в органах влади ДНР, ЛНР, також позбавляються виборчих прав. Тобто це не проста річ, що давайте от проведемо вибори, і вибори дадуть панацею від чогось. Вони не дадуть панацею від чогось. Самі по собі вибори. От. Але це правильно, що потрібно комунікувати
Дивіться, теза номер два Володимира Зеленського, да, про те, що примирення людей. Насправді, те інформаційне поле, яке там існує, да, його треба змінювати. Люди катастрофічно на цих територіях бояться України, тому що тут ходять бандерівці і їдять дітей. Повірте, саме таке переконання. Саме таке переконання у тих людей. І саме дійсно треба їх спочатку відновити як громадян. Відновити як громадян. В комунікаціях, в туризмі, в поїздках і так далі. Тому що, звідки я володію таку інформацію? Я знайомий з однією сім'єю, частина сім'ї київська, інша частина там проживають. Родичі боялися їхати в Київ один до одного. Боялися. Тому що там існує потужна пропаганда 5 років. І коли вони приїхали і побачили, що тут ходять люди без рогів, без автоматів, і дітей не їдять, це реально, це українці, ну, з вищою освітою. Проблема пропаганди, звісно, є. Це як капітальна. З тої сторони, так і без цієї, так і от, без цих комунікацій нічого не відбудеться. В Євросоюзі. Я тут з вами погоджуюсь. Пане Тарасе, як ви вважаєте, а як вирішити основну проблему, коли, ну, я вважаю її основною, особисто, тому що я, якщо ставлю себе на місце, наприклад, вояка, чи зі сторони ВСУ, зі сторони непідконтрольних територій, якщо мене там вбили там товариша, чи якщо я мирний мешканець, і в мене там загинув хтось із рідних. Тобто, яким чином примирити цих людей? І які, з вашої точки зору, є практичні кроки на, в цьому напрямку? Ну, в дійсності це дуже нелегкий процес буде, тому що, на жаль, багато загиблих, і тому, звичайно, хтось чийсь родич був, і, звичайно, що так швидко це не забудеться. Наприклад, якщо згадуючи приклад того самого Придністров'я, там, наприклад, самі військові дії достатньо швидко розпочались і швидко закінчились. Там 2-3 місяці це тривало, там загальна кількість загиблих, ну, біля 1000 було, ну, якщо я не помиляюся. І в дійсності там російські війська, тільки у них є мандат ОБСЄ, вони в якості миротворців там стоять в Придністров'ї, і де-факто Придністров'я одразу ж було інтегровано в економічне життя Молдови. Там банки працювали, єдина банківська система, не було ніяких обмежень, але там і стрілянина швидко закінчилася, тому це швидше все пройшло. А тут, звичайно, що ці питання будуть все рівно стояти, ніхто це не заперечує цього. А от яким це чином, ну, тут вже треба дивитися на гуманітарну політику, як буде проводити держава щодо реінтеграції тих людей. А інше питання, і тут вже питання до держави, як вони це бачать. Поки що я не бачив, від, в тому числі від наших державних структур, як вони взагалі це уявляють собі. Єдине, що... практичні шаги, кроки з вашої точки зору? Єдине, що там було зроблено, з однієї боку, там були визнані деякі документи, які видаються в ЛНР, ДНР, там свідоцтво про смерть, свідоцтво про народження. Але для цього окремо законодавство все ж таки ухвалювати треба, яке буде визначати порядок, що це є виключення саме для цих територій, для того, щоб була можливість, наприклад, дітей, які хочуть навчатися на території України, вони можуть виїхати на підконтрольну територію України і навчатися, наприклад, як, наприклад, є в Придністров'ї, там спокійно вони можуть поступати до вузів Кишинева, спортсмени там виступають за збірну Молдови, наприклад. Але Молдова де-факто не контролює Придністров'я ніяк. Вони не, там не платять їм ані субвенцій, ані пенсій, нічого там не виплачується. Хоча всі суб'єкти економічної діяльності, як, наприклад, молдавське металургійне підприємство, вони зареєстровані в Молдові, там, да, і сплачують податки і туди, в дійсності, так, і мають можливість експортувати, наприклад, свою продукцію за кордон, в ЄС, до речі. Тобто тут, в принципі, модель Придністров'я, я думаю, цілком робоча, якщо не вдасться досягнути політичної частини, тобто є частина суспільства, яка активна частина суспільства, яка буде проти того, щоб виконувалася політична частина в тому вигляді, яка вона прописана, як в законі, в спеціальному законі про спеціальний статус Донбасу, який у нас ухвалений позаминулим ще парламентом після першого Мінську, там, да? І він у нас діє до 31 грудня. Там буде продовжений той закон чи не буде продовжений? А тому в даному випадку я поки що кроків не бачу. От я не бачу, як вони це... Зараз
їх дійсно не видно зі сторони влади. А як ви вважаєте, які кроки потрібно зробити, щоб якось вирішити чи намагатись вирішити цю проблему? В першу чергу повинна припинення стрілянини. Це перше. Без іншого нічого відбуватися не буде. Бо все рівно буде, якщо буде тривати обстріл, все рівно будуть жертви. Тому Зеленський зараз на правильному шляху. Ну, в даному випадку на правильному. Питання в тому, чим воно закінчиться в дійсності, і яким чином це буде далі тривати, і наскільки йому вдасться втримати ситуацію, і чи є розуміння. Ми повинні розуміти, знаєте, світом рухають інтереси. У Росії є, в принципі, бажання зняти санкції з себе, з боку європейців. Європейців теж є бажання зняти санкції. Питання в тому, чи зможемо ми зіграти в інтереси цих двох сторін для того, щоб Росія або зі збереженням обличчя пішла з Донбасу, наприклад, щоб ми отримали в тому числі контроль над кордоном, щоб могли контролювати цю територію. Або буде план Б, який, скоріш за все, вже вітає в повітрі, але не буде озвучений. Офіційно Україна не буде відмовлятися від тих територій, тому що відмова цих територій – це де-факто означає, що буде знято з Росії санкції під будь-яким приводом, тому що скажуть, ну все, вони відмовилися тих територій, що ви від нас хочете. Це раз. Або це буде заморозка конфлікту, або заморозка конфлікту за придністровським сценарієм, коли будуть зняти блокади, в першу чергу, з тих територій. Люди можуть вільно пересуватися, можуть тих, хто хочуть виїжджати в Україну, або працювати, або мешкати в Україні. І, наприклад, суб'єкти господарчої діяльності можуть вести, наприклад, бізнес чи працювати через українську, наприклад, митницю. Або можливе існування навіть банківської системи на цій території. Але при цьому він де-факто буде залишатися під контролем цього ЛНР і ДНР. І при цьому Україна не буде нести, в першу чергу, соціальних витрат і бюджетних витрат для утримування цих територій. Вони повністю будуть лягати на російську сторону, яка де-факто їх фінансує, і яких теж коштує грошей. Це на податки, які будуть збирати місцеві структури. Вони тоді на самоокупованості. Як зараз існує Придністров'я? Там або Росія дотує, там і пенсії, і частково покривається за рахунок діяльності Придністров'я як суб'єктів економічного господарювання і бізнесу, які там існують. Вони там сплачують податки, Молдова не сплачує пенсії, вона нічого там не дає, дійсності не вкладає в ці регіони, але вони живуть і Молдова визнає їх своєю територією. От таким чином цілком можливий сценарій я не виключаю. Дякую. Пане Ростиславе, як ви вважаєте, з вашої точки зору, які кроки потрібно зробити Зеленському чи прем'єр-міністру для того, щоб ці люди, які втратили там рідних, друзів, щоб їх примирити? Бо, наскільки я розумію, в цьому і полягає складність цього конфлікту, що дуже багата кількість таких людей з обох сторін. Складне запитання, насправді складне, тому що воно в площині морально-етичній. Є досвід, можна зараз говорити вдали-невдали, але є досвід Іспанії, де вони, умовно кажучи, колективним договором прийняли таку модель, що старе не згадуємо. Тобто момент тиші. Відповідно, без провокаційних там сюжетів, статей в газетах, журналістських таких якихось розслідувань і так далі. Тобто момент примирення через охолодження однієї і іншої сторони. Але справа в чому полягає? Полягає в тому, що у нас вже велика кількість людей, насправді, які служили, які втратили близьких або бачили, як ця смерть відбувається. Так само, як і з тієї сторони? З тієї сторони, це ви, кого ви маєте на увазі з тієї сторони? Очевидно, перше треба розібратися, хто такі одна сторона. Мирних мешканців і тих людей, з тих людей, у котрих є паспорт громадянина України, які тримали зброю. Це логічно. Це логічно. Очевидно, що є такі, безумовно. Безумовно. Дивіться, я не ладен відповісти одним. Це складне запитання насправді. Потрібні цілі механізми соціалізації цих людей, щоб як і психологічно, так і культурно ці люди були зайняті в певних соціальних, мирних, добрих, хороших процесах.
Це, очевидно, тут ціла армія фахівців має працювати. Тобто це не просто, знаєте, от президент Зеленський, чомусь ми зараз все покладаємо, ну і раніше, і зараз, на президента, що він має взяти так от дві руки, там звести, щось відбудеться. Не відбудеться. Тобто це сильні суспільні соціальні мережі, які комунікують, говорять, здійснюють зайнятість цих людей і так далі. Тому що якщо людина буде знаходитись в вакуумі і з злобою, вона цю злобу буде реалізовувати. Якщо вона буде в соціальному просторі знаходитись, значить вона буде там зайнята, самозайнята, малим підприємцем стане, або в будь-якій іншій формі, і так далі, щоб не було площини, на якій розпалювати вогонь ворожнечі, насправді. Так? Складний процес, складний, очевидно, ця втрата і рана буде не один рік. От з вашої точки зору, у нас в Україні, якщо так от чесно подивитися на ситуацію, на протязі 5 років ряд журналістів та громадських діячів усіляких періодично розпалювали національну ворожнечу. Лунають дуже часто тези в тому, що жителів Донбасу треба позбавити громадянства, що вони не такі, що вони ментально інші, що ми з ними ніколи не порозуміємося. І всі ці штампи, які конкретно розпалюють національну ворожнечу. Але я чомусь не пам'ятаю за ці всі 5-6 років, щоб хоча б одного з тих розпалювачів національної ворожнечі притягнули до відповідальності. Можливо, все ж таки потрібно почати притягати до відповідальності тих, хто розпалює міжнаціональну ворожнечу, а тоді цей процес буде якось легше побудувати. Тому що ж ми розуміємо, якщо хтось з офіційних громадських діячів чи журналістів говорить, що треба вбити там чи там, мільйон чи два населення Донбасу, ми ж розуміємо, що населення, яке там проживає, дуже великий процент, дуже велика вірогідність, що людина отримає зброю і піде воювати з ВСУ, і цього ж, це логіка. З вашої точки зору. Насправді, друзі, такі заяви – це тільки підкидання вугілля в вогонь ворогу, насправді. Да? Ми в цій студії ментально різні. Да? Ми в цій студії ментально різні. Ми в Києві, ми будь-де ментально різні. Да? І це велика небезпека, а вони, а ми, а ті, а ці розділення – це велика небезпека, насправді. А в Швеції є така практика, вона точно на культурному рівні, не знаю, чи вона регламентується законодавчо, але вона точно присутня в усіх сферах. Не можна ділити людей білий-чорний. Це вже майже кримінальний злочин в Швеції. Лівий, правий, бідний, вищий, нижчий і так далі. Тобто ніяких таких розділів. Да? І це позиція слабкої людини, насправді, коли говорити, що там, а вони гірші, хтось, да? Вони гірші, тому я кращий і розумніший. Ні, я думаю, просто з цього приводу є конкретна стаття 161 «Розпалювання міжнаціональної, міжетнічної ворожнечі». І ми бачимо, що зараз цю статтю просто не використовують правоохоронні органи та не реагують на ці конкретні заяви. Було би дивно, я упереджую трошки вас, було би дивно, якби у нас всі інші статті використовувались, а ця не використовувалась. Моя теза, що у нас правоохоронна система не здатна забезпечувати порядок, на жаль. Вона не здатна забезпечувати вашу безпеку, мою безпеку. Вона не здатна адекватно застосовувати ті чи інші статті, про які ви зараз говорите. Це не тому, що виключення. Правоохоронна система не здатна зараз це забезпечувати. Так? Тобто вони навчені там, дещо там, утримувати порядок на вулицях в певних умовах. Вони навчені кришувати той чи інший бізнес або віджимати. А реально у нас дуже багато сегментів і секторів, де потрібно застосовувати ці статті, інші статті і так далі. Угу. Тому це не виключення. І не... Пане Тарасе, як ви вважаєте, все ж таки, якщо ініціювати розслідування воєнних злочинів, як з української сторони, так і зі сторони непідконтрольних територій, і все ж таки виявити тих людей, які розпалювали цю війну і які були організаторами цієї війни, це могло б якимось чином позитивно вплинути на процес примирення в Україні. Тому що ж ми розуміємо, що дії, які були зроблені в 2014-2015 роках, вони... дуже такі, знаєте, дисонансні. І виглядає, що цю війну спеціально розпалювали, причому з обох сторін.
Ну, дивіться, війну підтримувала Російська Федерація. Там, де знаходились війська, там знаходився вплив, це в першу чергу Російської Федерації. Я особисто був на Донбасі, наприклад, довгий час там, наприклад, ну там, в 12-му році я не бачив там проросійських настроїв. Десь була частина населення, яке орієнтувалося на Російську Федерацію, але реально їх було десь приблизно 10-20%. Це максимум. Ну, тобто заяви, підтримка заяви Російської Федерації так. була, є підтримка і військова зараз, і де-факто йде війна з Російською Федерацією. Що стосується розслідувань можливих зловживань, так України розслідували зловживання. Пам'ятаєте, відомий всі батальйон «Торнадо», який був в сервері Донецьку, там були виявлені злочини, які вони покарані, вони сидять. Тобто Україна, українська сторона в даному випадку, якщо є факти зловживання, знущання над цивільним населенням чи вбивство, чи гвалтування, тобто вони були дана була правова оцінка. Зараз розслідувати військові злочини, те, що відбувається, ми не можемо розслідувати, що там відбувається, тому що там немає нашої юрисдикції. Щодо знущань над нашими полоненими, які не поодинокі факти. Але все ж таки, можу взяти конкретний факт, який публічний, коли бомбардувальник український Су-25 по центрі Луганську випустив птури. І ну, там було конкретно 8 людей загинули, і це є відео, це конкретно український бомбардувальник. Не було ні відео, я пам'ятаю ту історію, ніякого відео не було, тобто, не було ніякого бомбардувальника. Там кондиціонер розірвався. А? Ну там не було бомбардувальника, ну вибачте, там будь ласка. Там є відео це... конкретно Су-25, український ні, бомбардувальник. Ні, не було ніякого, немає ніякого відео, можу одразу. Я пам'ятаю цю всю історію, що конкретно бомбардувальник... Я вам після бомбардувальник... ефіру покажу відео з цього приводу. І... Що саме, ні, я пам'ятаю ту відео, я бачив це відео, я бачив вибух, невідомо яким чином вибух був в цьому, в споруді, там, це раз, я пам'ятаю це відео. Кондиціонер, версія до кондиціонеру у вас. Ну я не знаю, там кондиціонер. Та ракету видно, яка величезна ракета, яка випускається з бомбардувальника, її видно там, да, вона просто летить, її можна зафіксувати. Там не було жодної ракети, я пам'ятаю той вибух, він зафіксований на цьому, на відео, там не було жодної ракети, вибачте, це абсолютно, це не так, не було там ніякої ракети, тим більше військової, тим більше, знаєте, що таке військова ракета потрапляє в будинок. З цього приводу можна зробити окрему передачу, і там просто там, зафільмовано ласка, відео як є відео в цьому. Стирчать у асфальті біля Луганської адміністрації, коли почекайте, стирчать можна кидати все ж завгодно, я хочу бачити от ракету, яка входить, я бачив то відео, там не було ракети, яка входила в конкретну спорудку. Ну, ми в окремій передачі це обговоримо. Так, а з вашої точки зору? Я пам'ятаю ту всю історію чудово. Я, ну, справа, давайте так, я хотів би відреагувати. Дійсно, я не володію інформацією, я не бачу. Більше того, не може бути ніякого відео, яке демонструє літак і поєднує землю. Можна окремо зняти літак, окремо взрив і так далі. Я зараз не про це. Я про те, що засоби масової інформації ДНР, ЛНР, я інколи заходжу через інтернет, дивлюся, вони передають, якщо не щоденно, то кілька разів на тиждень, що українські війська обстрілюють дитячі садочки, школи, ЖЕКи і так далі. Ну це, я в це не вірю. От просто ментально, ви ж сказали, що я ментально інше. Я в це не вірю, але це пропаганда, яка там присутня. І саме тому люди, які мешкають на цих територіях, бояться. Да? Це щоденна передача про те, що українські війська щоденно обстрілюють садочки, ЖЕКи, школи. А прекрасний режим ДНР, значить, відновив, реконструював і так далі, так далі. Тому... Ну, їхня пропаганда схожа на нашу. Ну, ми діти однієї держави, наші пропаганди схожі, у нас, да, ну, тут немає ніяких таких якихось моментів, але знову ж таки, я в м'якій формі з вами погоджуюсь, да, тому що пропаганди можуть бути схожі про те, що ми чуємо про обстріли нашої сторони, от, ну... Тобто багато, бачите, навіть нашій аудиторії виникають якісь такі питання спірні, да? Тобто десь ми на грані леза знаходимось. От, тому це історія не на один рік, на жаль, як вже стало зрозуміло. Дякую. І до інших тем. Північно-Атлантичний альянс збільшує свою присутність у Чорноморському регіоні. Про це на брифінгу в Одесі заявив генсек НАТО Єнс Столтенберг. Він також зазначив, що Чорноморський регіон має велике стратегічне значення, оскільки Україна є прибережною країною і партнером альянсу. Присутність 4 кораблів НАТО є підтвердженням того, наскільки важливим є цей регіон для альянсу, а також демонструє підтримку Україні.
Ми маємо довгострокове партнерство з Україною і час від часу адаптуємо, коригуємо, доповнюємо і змінюємо формати нашої співпраці. І весною ми також прийняли рішення і надалі розвивати свою співпрацю в різних галузях і, зокрема, в галузі сил та засобів військово-морського флоту. Ми маємо комплексний пакет допомоги для України, ми маємо інструмент річних національних програм і ми маємо також комісію Україна-НАТО, і це три формати, в яких відбувається наша взаємодія. Зараз ми маємо на меті скоординувати ці три формати для того, щоб краще сфокусуватися на пріоритизації нашої роботи і вести її в більш скоординований і упорядкований спосіб. Сьогодні розпочався дводенний візит в Україну генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга та представників Альянсу. Пане Тарасе, як ви вважаєте, кроки України в сторону НАТО, вони пришвидшують вирішення конфлікту на Донбасі, чи все ж таки вони погіршують ситуацію? Ну, я не вірю, що нас НАТО візьмуть, поки це у нас очевидно, є проблема. Там чітко прописано в них у статуті, що вони не беруть країни, в яких є територіальні спори. Ні, в статуті у них немає цього, але це є прямим слідством п'ятого пункту статуту НАТО, який говорить так, про те, що напад на одні з країн є нападом на всі країни. Це є слідством того, що тоді вони не беруть тих, у кого є територіальні претензії. Тому що одразу ж юридичні казуси виникають. Припустимо, якщо нас сьогодні беруть НАТО, припустимо сьогодні в НАТО, от обстріли на Донбасі. Це вже оголошення всім країнам війни чи не оголошення? А територія Криму, там знаходяться війська окупаційні Російської Федерації, то який їх статус? Це вже початок війни проти всіх членів Альянсу, чи не початок? Це, до речі, проблема якраз, яка є в Грузії і інших країнах. І ми більше шансів маємо вступити в ЄС, ніж НАТО. Чому? Тому що, наприклад, ЄС, коли вступали Кіпр, вступали в них, то вони визнавали суверенітет над Північним Кіпром. Але в НАТО Кіпр не беруть. Чому? Тому що якраз проблема якраз територіальна. Ви контролюєте цю територію чи не контролюєте? От чому питання. Але стосунки можуть бути з НАТО суто в технічній сфері для побудови сучасної армії, боєздатної армії. Ось. І у прихильників все ж таки вступу в ЄС більше в Україні, ніж НАТО. Тому, звичайно, що це контроверсійне питання, буде викликати теж багато суперечок. І я вважаю, що не буде в НАТО. Там є багато противників у нас. Німеччина точно буде проти, Франція точно буде проти. І ще купа сателітів, які прихильні до Російської Федерації, а там все консенсусом вирішується. Тому про НАТО говорити, поки ми не контролюємо кордонів на Донбасі, в Криму, я взагалі не бачу взагалі можливості. Будувати стосунки зі Сполученими Штатами Америки в якості союзників поза НАТО цілком можливо. А так я не бачу поки що, як НАТО, тільки питання в стандартах НАТО. Ми стандарти НАТО можливо робити, а так я це нереально. Навіщо битися головою туди, де немає взагалі ніяких можливостей. Нам, наприклад, якщо ми побудуємо ракети середньої дальності, які нам не заборонено вже будувати, наприклад, дальністю десь 2-2,5 тисячі кілометрів, я вважаю це більш дієвим кроком для забезпечення безпеки нашої країни, ніж вступати в НАТО і битися головою та об стінку, там би точно не будуть. Ізраїль не член НАТО, він ефективно захищає свою незалежність і свою територію, будує стосунки зі всіма, з ким хоче. Дякую, пане Ростиславе. Як ви вважаєте, це сприятиме пришвидшенню вирішення конфлікту на Донбасі, чи буде таким стопором? Насправді, тема НАТО – це глобальна геополітична. І агресія Росії спонукалася в тому числі тим, нашим зближенням з НАТО. Тобто, я якраз цього приводу і питаю, тому НАТО, що все для Російської Федерації Крим, наближення НАТО – це як червона там тряпка для бика. Да? Вот. Але, знову ж таки, потрібно розуміти, що це не окремо взяті процеси, те, що контингент НАТО посилений біля Одеси. І це співпадає з розведенням військ. Ну і це точно не окремі процеси. Так? Тобто, в тому числі своєю присутністю, це певна гарантія того, щоб
з тієї сторони, як ви кажете, не було там диких і дивних кроків. Ну, не просто так заходять кораблі в порт військові або там баражують. Да? Тому це такий момент стримування. В НАТО потрібно рухатись. Це однозначно. А навіщо? Дивіться, якщо у нас техніка гірша, правила гірші, умови гірші, треба рухатись до кращого. Вони вже придумано краще. Вони нам техніку не подарують. Так, ну, слухайте, абсолютно колегу підтримую. Ну, давайте оце завершимо це там попрошайничество, подарують і так далі. У нас є українські заводи, на них треба розміщувати військові замовлення. Так, а який сенс тоді до НАТО вступати? Я зараз вам говорив не про вступ, от зараз не про вступ, да? А про те, що якщо ми маємо більш вищі і правильні стандарти, то підтягуватись до цих стандартів, бути ефективними військовими. Да? І один із принципів, в тому числі… Так для цього ж не потрібно вступати в НАТО. Просто стандарти ж їх публічні, навіщо вступати в цю організацію, якщо ми можемо це зробити з нашою промисловістю та ВПК? Рано чи пізно нам прийдеться визначатися. Ми зараз економічно, там, соціально, суб'єктно слабка держава. І треба визначитись, в який бік ми рухаємось. І, в принципі, якщо ми говоримо про те, що зробити стратегію на вступ в ЄС, і це нам може вийти, так? Це один крок. Другий крок – підвищити всі наші якісні показники до високих стандартів. На це піде не один рік. Да? В ідеалі 5, насправді, можливо, більше років. Да? От. І за 5 років тоді будемо дивитися наступний крок, як рухатись. Я таки не зрозумів, чому Україні потрібно йти до НАТО. Ну, є, дивіться, моя позиція, є два варіанти. Або здати свою суб'єктність, і на завтра припиняється війна і будь-що інше. А господин Путін призначає навіщо? Президента і прем'єра, ну, для того, щоб не було війни, щоб було спокійно, щоб все було гаразд, і ми вірили в стабільність. Ні, ну, є багато країн, які не в НАТО, але в них є суб'єкт. Звісно, Швейцарія, 400 років не було війни, і ніхто її не окуповував. Ну, ми, ребята, і мене це, знаєте, трошечки так дивує. Ну, є такі країни, Швейцарія, 400 років не було війни, і російських військ там не було. І ніхто не окуповував. 400 років ніхто не окуповував. Ніхто. Ну, наприклад, Фінляндія, якщо не помиляюсь, вона не в НАТО. Вона з ними співпрацює, у неї технології, ну, на високому рівні. Ну, але, ну давайте спробуємо. Але вони не в НАТО, і вони біля Росії. Ну, і що? Навіщо? Я хочу зрозуміти, я думаю, нашим глядачам теж було б цікаво дізнатися з цього приводу. Моя позиція, що ну, ми рано чи пізно визначимось, от геополітично ми хто і куди ми рухаємось. Да? І ми можемо просто взяти стратегію, що ми рухаємось от, за стандартами, за принципами економіки, бізнесу, правоохоронної системи до європейських стандартів. І ми починаємо туди рухатись. Ми починаємо це робити, так? Тобто... Ми не ставимо питання, от зараз, можливо, це дипломатичний крок, не ставити питання, що завтра там, чи післязавтра ми вступаємо в НАТО. Але наші стандарти покращувати. Тобто ви кажете, щоб покращувати просто наші Абсолютно. Стандарти? Абсолютно, на найближчу перспективу. Але все ж таки я все одно не розумію, навіщо Україні вступати, а не просто покращувати свої стандарти. До речі, колега ж це правильно сказав. Зараз ми технічно не вступимо. На території є військовий конфлікт, ми технічно не вступимо. Так? Але ми маємо право визначитись стратегічно, в який бік ми рухаємось. Дякую. Пане Тарасе, коротко, будь ласка, те ж саме питання. А навіщо Україні йти в НАТО, якщо ми можемо теж побудувати заводи, ВПК і підвищувати стандарти в армії, і для цього не потрібно вступати в якісь атлантичні альянси? Ну, і чи в інших якісь альянси військові? Да, щодо Швейцарії. Швейцарія військовий бюджет 35 мільярдів, що ви розуміли. Там, да, у них да, вся країна перетворена просто на фортецю, там є бойниці в цих горах, там, да, там резервна армія, обов'язкова служба в армії, відпускають назад резервістів. Там Ізраїль просто, там, да, там ну, 35 мільярдів, щоб ви розуміли, 35 мільярдів доларів там військовий бюджет. Там, да, щоб ви розуміли, вони самі, чому там вони зарплатня в середньому, там, 2-4 тисячі євро. Ні, ні, ну, я, їх давайте можна зрозуміти. Ну, вони, це теж частина, вони розуміють, що от всі інвестори, які там вкладають, ну, наприклад, банки швейцарські, вони розуміють, що швейцарці свою територію не віддадуть на того. Це, до речі, одна з
з причин, наприклад, чому Німеччина не напала тоді на Швейцарію Другу світову війну, тому що там вже були війна. Їх інтерес був. Інтерес був і була вже війна, бо там вони, швейцарці купили, наприклад, месершміти у німців і воювали проти них теж німецькою зброєю. Там були військові конфлікти, там були вже війна десь була, але зрозуміло, що не вистачить можливості, чи вистачить стільки вони будуть витрачати ресурси, що вони на Швейцарію будуть втрачати. Але питання НАТО навіщо? Питання це НАТО, це колективна система оборони, якраз дозволяє не витрачати такі гроші на бюджет, витрачати величезні гроші на, умовно кажучи, на армійську інфраструктуру. Ну як Балтійські країни? Балтійські країни не вступили в НАТО, вони не витрачають величезні кошти на утримання власної авіації в тій кількості, яка потрібна для забезпечення, наприклад, неба. У них є, там чергують британці, іспанці та інші країни, наприклад, на території. Тобто це скорочення витрат. У Ізраїля, наприклад, у них чому там високі податки, чому у них високі ціни всередині країни, чому? Тому що вони витрачають саме на оборону, не як у нас на безпеку і оборону, де ще є там Національна гвардія, а на оборону 5% ВВП. Це дуже величезні гроші. Тому і вони витрачають дуже величезні ресурси і є допомога Америки ще 10 мільярдів на рік. Безвозмездно, то есть даром, там, умовно кажучи. Дякую. Це теж вибудовує стосунки. Ми можемо так вибудовувати стосунки. До цієї теми, я думаю, що в наступних програмах. На жаль, час нашої програми вичерпано. Дякую нашим гостям. Це була програма «Прайм Аналітика». З вами був я, її ведучий Дмитро Василець. У наступні 2 години з вами буде мій колега Руслан Коцаба. До зустрічі!